У центрі Чорткова відкрили оновлену ділянку дороги. Вулиця прилягає до центральної площі міста, тому тут завжди людно. Її урочисте відкриття стало загальноміським святом. Її не лише встелили бруківкою, а й замінили комунікацією, щоб попередити аварійні ситуації. У Чорткові відремонтували одну з центральних вулиць міста. Ідея була моя, була підтримка, було бажання. Минулого року, це два роки, минулого року почали частину, друга, далі. Я вважаю, що тут, власне, де вклад кожного, то є результат. І саме головне, де є бажання. І неправда про те, що сьогодні важко, складно. Складно тим, хто не хоче. Складно тим, і причин маса, хто загалом не бажає щось зробити. Коли ти хочеш робити, ти знайдеш спосіб, засіб, і можливості, і підтримку. На відремонтованій вулиці завжди людно, адже тут знаходиться міська рада, медичний коледж, школа і центр зайнятості. Тож відкриття оновленої ділянки стало святом для міста і його жителів. Після цього далі йде продовження, піде площа, піде в сторону костелу і так далі. Бо це є така старовинна частина міста, де його треба робити тільки в плитці, в камені, в склі, в бетоні, тільки не в асфальті. Дорогу вдалося відремонтувати завдяки спільним зусиллям директора Чортківського державного медичного коледжу та представників влади. Спільною працею можна зробити дуже і дуже багато, не дивлячись ні на що. Забувши про гасла, забувши про політику, забувши про все на світі, народилася дорога і якісна дорога. Жителі Чорткова радіють відкриттю дороги. Сподіваються, найближчими роками місто суттєво оновиться. Я сама зі сходу України, з міста Луганська переміщена. Але в даному випадку я вважаю, що ця вулиця дуже потрібна, тому що це центр міста і біля будинку коледжу, і біля будинку центру зайнятості, тобто біля міської ради, це державні органи і навчальний заклад. Тому я вважаю, що це було доцільно робити саме цю вулицю. Ремонтують не часто. Ми, звичайно, задоволені, але хотіло б все краще. Щоб краще щось зробили, організовували. Наприклад, взялися насамперед за площу. Тут багато гуляють з дітьми. Я радію, що сьогодні така сталася неординарна подія в нашому місті. І напевно, що кожного жителя Чорткова мрія, щоб отака дорога була у всьому Чорткову, всій Україні.